Громадський Волинь розпочинає серію сюжетів про прості правила, які чомусь так важко дотримуватися. Ось, наприклад, червоний чоловічок на світлофорі. Стій, зелений іди. Все так просто. Але чому тоді порушуємо? Скажіть, а як ви ставитесь до порушників закону? Негативно. А як думаєте, взагалі чого вони порушують цей закон? Кожного є своя цього. Причина? Так, причина. А що треба з такими людьми робити, як ви думаєте? Наказувати треба. А скажіть, от ви зараз прийшли світлофор на червоне світло. Чого? Не знаю. Бачимо, машини немає про що. А так часто ви робите? Не дивлюся по стоять. Я спішу. А як ви ставитесь до порушників закону? Садити треба. А чого ви приходили на червоне світло дорогу? Так виходить, Янкіль. Смотря які порушники і що порушують. А якщо б до вас, наприклад, зараз прийшли правоохоронці і сказали, заплати штраф, що сказали? Заплатив би, що ж ні. Було червоне світло на світлофорі, а ви чого стояли? Машин не було, а ви стояли. Ну а як? Червоне треба стояти. А як серед тих, хто, наприклад, на червоне світло йде? Ну, це, скажімо так, це особисте. Хто дорожить своїм здоров'ям і життям, а хто ні. Пішоходи найбільше порушують. Телефону такого і в одну сторону дивиться, або в небо. Особливо дамочки. Скажіть, а як ви ставитесь до тих людей, які порушують закон? Негативно. А що треба з такими людьми робити, як ви думаєте? Штрафувати, бо в нас нічого не допоможе без штрафів. Я так думаю. А скажіть, от ви тільки що перейшли світлофор на червоне світло. Чого? Ну, це не головна траса. Ну, так коли є світлофор, все одно він керує рух. Ну, це не головна. Добрий день, а скажіть, от ви стояли на червоне світло, чекали, не йшли. Чого? Тому що забрали дорожнього руху. Ви їх часто дотримуєтеся? Ну, да. А як ставитися до тих, хто їх не дотримується? Були люди, наприклад, які передавали? Це діло кожного. А для вас що тут важливо? От правила руху, чого їх треба дотримуватися? Ну, я сиділа, щоб машина не збила. Коли людина переходить на червоне світло, що в такому випадку, який штраф для такої людини? Ну, це є штраф частини першої статті 127, порушення саме пішоходами. Це ж є штраф 51 гривня. Велика проблема з пішоходами. Не так часто на червоне переходять, як часто переходять не в встановлених місцях. А саме не на пішохідному переході. Зазвичай вони пояснюють, що вони спішать кудись, але не звертаючи на це, біжать, і дуже багато випадків, що саме збирають. Не помітив, спішу, всі йдуть, я йду. Це відмовки, які можуть привести до трагічних наслідків. Тому поважайте себе та інших, не порушуйте і пам'ятайте, зміни починаються з кожного з нас.